Аудіокниги українською від студії Колідор Едмонд Гамільтон. Зоряні королі продовження Страхітливі люди. Гордон прийшов до тями, вражений і засліплений. Йому допоміг тривожний Ліани. Дівчина нахилялася до нього із крісла, до якого була примотана. Зарте, вас не поранено. Ваше крісло зовсім зламалося. Ні, я не поранений, насилу відповів Гордон, озираючись по сторонах. Ми, здається, приземлилися. Дендра більше не була кораблем. Це просто понівечена купа металу. Для якої польоти скінчилися назавжди. Стіни були зім'яті, шпанговути, типу поламані, немов картон силою удару. Жарке, мідне світло вливалося крізь сяючий пролом у стіні. Через цей отвір відкривалася картина незайманих диких джунглів. Зовні тіснилися високі дерева, широке бурштинове листя яких росло. Просто із гладких стовбурів. Золотистий пилок плавав у металевому світлі сонця, і дивні, перетинчасто крилі птахи майоріли над жовтими заростями. Слух Гордона вловив нерівні звуки атомних турбін. Люди Деркундіса намагаються запустити генератори, промовила Ліана. Ймовірно, що деякі із них вціліли. Отже, вони хочуть відправити звістку до Хмари, пробурмотів Гордон. І шоркам надійшли сюди інший корабель. До каюти зазирнув лін Кайл уже без шолома, у чорному офіцерському мундирі. Зніміть з них скафандри, наказав він солдатам, що супроводжували його. А потім. Знову зв'яжіть, і не панькайтеся із цими зрадниками. Без важкого скафандра Гордон почував себе краще. Повітря було насичене незнайомими пряними запахами, але дихалося доволі легко. Навпроти каюти розташовувалася рубка зв'язку. За якийсь час звідти донісся високий писк передавача, а потім голос дерка Ундіса. «Таларна, відповідайте, говорить Дендра 2 Відповідайте, таларна. Ліана запитала пошепки. Хіба їх передача не приверне уваги? Якщо її почує імперський патруль, то що тоді? Проте Гордон на це не сподівався. Ні, Деркундіс говорив, що буде працювати над таємній хвилі. Отже сигнал залишиться непоміченим. Виклики тривали декілька хвилин. Потім вони почули, що Деркундіс наказав вимкнути передавач. Трохи згодом спробуємо, сказав він. Нам потрібно протриматися, доки не зв'яжемося зі штабом. Непомітними поштовхами тіла Гордон розвернув своє крісло. І крізь проломи у стінах бачив тепер, що відбувається у рубці зв'язку. За дві години там знову з'явилися Деркундіс і оператор. Коли генератори задзищали, зв'язківець ретельно встановив на панелі віньєри і замкнув декілька із рубильників. Не збийте хвилю, застеріг його Деркундіс. Якщо прокляті імперські кораблі перехоплять бодай слово. Вони нас тут же запаленгують. Знову почалися виклики. І цього разу таларна відгукнулася. Тут дендра! радісно заволав хмарник. Капітан Дерк Ундіс, не можу вімкнути телестерео. Дуже мало енергії. Даю розпізнавальний код. Він продиктував довгий ряд цифр, а потім повідомив про сторові координати планети. Яка стала їх тимчасовим притулком, коротко доповів пробій і його наслідки. У динаміку раптом залунав гучний голос Шоркана. Дякую за службу, Дарк. Не думав я, що принц настільки дурний. Але не впадайте у відчай. Ліга не залишить своїх героїв. Негайно надсилаю іще один привид Чекайте, він скоро прибуде. І не виходьте більше на зв'язок не можна, аби супротивник дізнався про ваше місце знаходження. Слухаюсь, вождю. вигукнув Деркундіс, якщо я вірно зрозумів, вести зартарна на землю уже не треба. У жодному разі, розсміявся Шоркан. Головне завдання, аби вони не втекли. Ви повинні доставити їх живими або ж мертвими, але краще живими. Я підготую їм теплий прийом. Гордон похолов, почувши ці слова. Ліана швидко зиркнула на нього, але промовчала. А от хмарники тріумфували. Ще пак, скоро надійде допомога. Дещо згодом? Гордон почув, як Дерк-Ундіс віддає розпорядження. Будемо тримати оборону навколо корабля. Невідомо, які тварюки можуть населяти ці ліси. Лін-Кайл, ви керуєте першою зміною. Мідне сонце опускалося за обрій і жовті зарості поступово огортала імла. Відчувалося сере дихання лісу. Ніч була доволі ясна. Замість повного місяця тут світила туманність Оріона, її холодне сяйво освітлювало похмурі джунглі і рештки розбитого корабля. Незабаром після заходу сонця із заростей долинув віддалений протяжний крик. Це було «Гортанне звірине ревіння. Але звучало у ньому щось схоже на людський заклик. Гордон почув гучний голос Дерка Ундіса: Це, мабуть, великий звір. Будьте пильними. Ліана зіщулилась. Страшні історії розповідають про ці загублені світи зарте. Не кожен капітан наважиться увійти до пилового циклону. Сюди. Прилетить багато кораблів, якщо я зможу зв'язатися із ними, неуважно пробурмотів Гордон. Ми не повинні повернутися до Хмари в жодному разі. У нього було щось, що давало слабку надію. Пружинне крісло, до якого він був прив'язаний, доволі сильно постраждало при посадці, як і все інше. Металевий підлокітник, до якого була примотана його права кисть, тріснув. Тріщина була невелика, але у неї був піднятий і зазубрений край. Саме об нього він зараз тер міцний пластиковий пас. Навряд чи пластик піддасться, але це бодай якась діяльність. Він непомітно робив це, аж доки не заболіли м'язи. Потім провалився у важкий сон. Під ранок їх розбудив моторошний крик у заростях. Минув день і ніч. І ще один день посланці із хмари не з'являлися. А третьої ночі прийшов жах. Відразу ж після настання темряви з одного із постів долинув крик, а тоді постріл атомної рушниці. У чому справа? крикнув Деркундіс. Якісь тварюки схожі на людей, але вони розтанули, коли я в них вистрілив, відгукнувся інший голос. Зникли, немов за помахом чарівної палички. Знову. злякано вигукнув третій голос. Вони наступають. Залп атомних рушниць розірвав темряву. Дерк Ундіс вигукував накази. Ліана розвернула своє крісло до ілюмінатора. Зарте, подивіться. Гордону теж вдалося повернутися, і він побачив неймовірне видовище. Із заростей до корабля бігли десятки людиноподібних істот. Вони були схожі зовні на величезних гумових людей, очі їх палали пекельним вогнем. дерк Ундіс та інші цілилися з атомних рушниць. Сліпучі розриви знову і знову затьмарювали холодне світло туманності, але при влученні гумові люди просто танули. Їх тіла перетворювалися на в'язкий слиз, котрий повільно відповзав до чагарника. Нас оточено! пролунав істеричний голос Ліна Кайла. Їх надто багато. Зброя без сила. Не панікувати! Гаркнув Дерк-Ундіс. — Лін, генератори! Підключіть до них корабель. Спробуємо розігнати цих тварюк випромінюванням. Швидше, швидше. Очі ліани наповнилися жахом. Нападники схопили двох солдатів і поволокли до заростів. Зарт, це чудовиська. Не люди, але й не звірі. Гордон дійсно бачив, що справи кепські. Гумова орда тіснила хмарників до корабля. Здавалося, що нападники невразливі. Отримавши поранення, вони просто розтікалися слизом. І раптом голосно загуділи генератори корабля. У полі зору з'явився Лін Кайл і ще двоє. Вони тягли масивний випромінювач, знятий з двигуна. За ними тягнувся важкий кабель. Вмикайте! Вмикайте швидше, розпорядився Деркундіс. Цих істот надто багато. Розступіться. вигукнув лінкайл. Він ввімкнув апарат. Звідти вирвався сліпучий енергетичний промінь. Земля вкрилася слизом, що відповзав під прикриття лісу. Зарості пролунали злісними, гортанними криками. Тягніть другий випромінювач! Наказав Деркундіс, розставте їх по всьому периметру, лише випромінювання діє на цих тварюк!» Звідки ж вони взялися? верещав Лінкайл. Ніколи думати, відрізав Деркундіс. Готуйте випромінювачі. За півгодини була нова атака. Цього разу гумове воїнство зустріло міць чотирьох об'єднаних випромінювачів, і агресори. Відступили. Вони пішли, задихаючись, вигукнув один із хмарників. Але вони забрали двох наших. Коли генератори вимкнули, Гордон почув вдалині новий звук рівний, пульсуючий, немов глухий дріб барабанів, що лунав на заході, із опромінених холодним сяйвом джунглів. Раптом крізь барабанний бій. Прорвалися слабкі і повні муки людські голоси. Їх заглушив переможний гортанний хор вигуків. Далі запала тиша. Це кричали полонені!» – із жахом подумав Гордон. Бог знає, що з ними сталося. Аби врятувати Ліану від цих страхіть, якусь мить він готовий був добровільно повернутися до Хмари. Але ця хвилина слабкості відразу ж минула. Вони вирвуться звідси, але не для того, аби знову потрапити до лап шоркана. Він змусив себе продовжувати слабкі, майже непомітні рухи, якими тер пластиковий пас об зазубрений край тріщини. Втомившись, він задрімав, а прокинувся уже на світанку. У світлі мідного сонця. Жовті джунглі здавалися оманливо мирними, але й тюремники, і їх полонині знали тепер, які страхіття ховаються у цих золотих хащах. Впродовж дня Гордон продовжував завзяті спроби позбавитися від пут, користуючись кожною нагодою. Коли охоронець не дивився у його бік, Ліана прошепотіла Ви що? Сподіваєтеся звільнитися? До ночі я зможу перетерти його, відповів він. А потім яка від цього користь? Ми не зможемо втекти до лісу. Ні, але ми зможемо викликати допомогу. Я знаю спосіб. Настав вечір. Дерк Ундіс віддавав уривчасті накази подвоє людей на кожен із випромінювачів. Готуйтеся відганяти цих чудовиськ. Генератори будуть працювати всю ніч. Для Гордона це була гарна звістка, вона полегшувала виконання його ненадійного плану. Він відчував, що щільна пластмаса перетерта вже десь наполовину, але все ж таки вона іще лишалася дуже міцною. Генератори задзищали. Із стривоженим хмарникам не довелося довго чекати атаки, і з осяяною туманністю хащі знову долинули люті гортанні крики. Готуйтеся! Вони можуть з'явитися будь-якої миті! крикнув Деркундіс. І тут, із зарослів, з гортанними вигуками, нестримною лавою викотилася гумова зграя, її зустрів. Концентрований удар випромінювача. Вони відступають. вигукнув звитяжно Дерк Ундіс. Але не вмирають, заперечив хтось. Вони тануть і течуть тим слизом у кущі. Гордон зрозумів, що мить настала. Генератори увімкнені, всі хмарники зайняті обороною. Він напружив м'язи, сподіваючись розірвати ремінь. Але не розрахував його міцності. Еластична пластмаса все ще трималася. Він напружився знову, з усією силою, на яку був здатний. І цього разу пластик порвався. Він поспішно розплутав інші ремені, скочив і звільнив Ліану. Далі кинувся до рубки зв'язку. Подайте знак, якщо хмарники будуть повертатися, попросив він Ліану. Я спробую увімкнути передавач. Ви зумієте зв'язатися з трооном? запитала дівчина. Ні, але я зіб'ю настройку. Будь-який сигнал відразу ж приверне увагу до цієї планети. У напівтемряві рубки Гордон навпомацьки знайшов рубильники, які минулого разу вмикав оператор. Але передавач був мертвий. Жодного звуку. Жодної іскри у вакуум лампах. Гірке розчарування охопило його. Спроба звільнитися здавалося, закінчувалася повним провалом. Жахливий світ зовні бушувала битва. Гордон змусив себе заспокоїтися, декілька разів глибоко вдихнув і видихнув, та знову перевірив усі рубильники на пульті. Один не був замкнений. Коли Гордон повернув його, пролунало дзищання, а лампи замигтіли. Генератори зупиняються, випромінювачі втрачають потужність. Почувся голос когось із хмарників. Зарт, ви берете так багато енергії від генераторів, що випромінювачі згаснуть, застерегла Ліана. Зараз вони можуть прийти подивитися, що трапилось. Мені потрібно лише декілька секунд, відповів він, напружено схиляючись над панелью. Він знав, що не може дати ніякого осмисленого сигналу, але якщо вдасться послати бодай якийсь. То сам факт передачі із безлюдної планети неминуче приверне увагу імперських крейсерів, які обшукували цей сектор. Гордон гарячково крутив вимикачі. Апарат то оживав, то затихав під його недосвідченими руками. Ці тварюки знову атакують. кричав зовні Деркундіс. Лін, подивися, що там з генераторами! Швидше! Шум битви наближався. Застережливий вигук Ліани змусив Гордона обернутися. У дверях стереорубки стояв блідий розпатланий Кайл. Хмарник вихопив пістолет. Тисяча чортів! Так я й думав. Гордон кинувся на нього, і вони попадали на підлогу. Потім, крізь шум. Він почув відчайдушний, страшний крик Ліани і побачив дивні фігури, які вломилися до коридору. Гумові агресори! Породження божевільного світу вони прорвалися до корабля крізь послаблену оборону. Потужні лапи здійняли дівчину у повітря, порожні обличчя, палаючі очі, вони були зовсім близько. Гордон дико закричав, відкинув Лінкайла і спробував підвестись, але не зміг. Його вже причавила якась м'яка маса. У тіло вчепилися руки, гнучки, як щупальця восьминога. Лінкайл встиг спустити курок, і один із нападників перетворився на повзучий слиз. але інші відразу ж навалилися на хмарника. Коридорами котився грім пострілів. Їх перекрив голос Дерк-Ундіса. Очистити корабель, тримати двері, доки ми не налагодимо випромінювачі. Ворушіться! Гордон відчайдушно чинив опір, але могутні руки відірвали його від підлоги. Гумові полчища відступали із розбитого корабля, несучи з собою трьох людей. Гордон із жахом зрозумів, що це він позбавив хмарників захисту, аби послати свій відчайдушний сигнал, і цим накликав на Ліану страшне випробування. Дерк нас схопили. закричав Лінкайл, і гордон почув у відповідь крик жаху. Гуркотіли постріли. Їм у відповідь лунали люті крики. Викрадачі легко несли бранців крізь високі зарості. Вся гумова орда відступила в гущавину іще до того, як Деркундіс і його люди знову увімкнули випромінювачі. Гордон смутно розрізняв огидних тварюк, які з мавп'ячою спритністю долали непрохідні нетрі. Холодна заграва туманності. Час від часу висвічувала бліді обличчя ліани та офіцера. За кілька хвилин біг викрадачів іще більш прискорився. Ліс ставав рідшим. За деревами ми готіли скелясті схили. Шлях гумових орд пролягав глибоко кам'янистою ущеленою. Тут було іще страшніше, ніж у заростях. Кручі слабо світилися. І це не було відображенням небесного сяйва. Радіоактивність, зрозумів Гордон, ось звідки взялися ці пекельні створіння? Скелі озвалися огидними криками, ущелина була повністю заполонена гумовими чудовиськами. Вони вітали одноплемінників гучними гортанними вигуками. Потім Гордон усвідомив. Що стоїть поруч зі смертельно блідою Ліаною. Їх обох міцно тримали. Ліано, ви не поранені? Ні, Зарте, але що вони з нами зроблять? Не знаю, простогнав він. Натовп людиноподібних страховиськ оточив Лін Кайла, і сильні руки почали зривати з нього одяг. До неба здійнялося. Схвальне ревіння юрби, гумові істоти, сидячи впочіпки, застукотіли долонями по землі, ритмічно, немов у барабан. Лінкайл запекло відбивався, але його підняли і понесли. Натовп проступився, даючи дорогу. І тоді гордон побачив, куди несуть хмарника. У глибині ущелини, оточеної радіоактивними скелями, лежало кругле озеро діаметром метрів двадцять. На його поверхні грали відблиски. Але це була не вода. У змішаному світлі неба і скель там здіймалася і опадала величезна маса живого рухливого слизу. Що це? скрикнула Ліана. Майже втрачаючи свідомість, Гордон побачив, що від краю в'язкої маси тягнуться довгі хробакоподібні відростки, на кінцях яких ворушаться мініатюрні гумові чоловічки. Один із них в нього на очах відокремився і впевнено пішов. Господи, подумав Гордон. Вони народжуються з цієї штуки. Гортанні крики і барабанний дріб прорізав раптом відчайдушний крик лінкайла. Гумові люди із розмаху жбурнули його в рухому протоплазму. Хмарник знову страшно закричав. У Гордона потемніло в очах. Замить тіло лінкайла поглинула жадібна в'язка рідина. Не дивіться туди Ліано!» – крикнув він. Гумові руки з усіх боків тяглися до нього і почали рвати одяг. Він з усієї сили сіпнувся там марно. У цих лапах він відчував себе безсилою дитиною. Нічого не бачачи, він почув тихий, здавлений вигук ліани. А потім залп атомних рушниць. Заглушив інші звуки. На півтемряву розігнали сліпучі розриви куль. Гумові істоти падали, втрачали форму і текли повзучим слизом до свого озера. Деркундіс. вигукнув Гордон, розрізнивши у групі озброєних хмарників вузьке обличчя командира Дендре. Взяти Зартарна і дівчину і мерщій скомандував той. Швидше назад до корабля. Гордон на мить навіть захопився своїм тюремником. Дерк Ундіс отримав від Шоркана наказ доставити їх до хмари, і він виконає наказ або ж загине. Кругом шаленів хаос. Гриміли постріли, лопалися атомні кулі. Гордон вирвався із рук, які його тримали, і кинувся до ліани. Гумові чудовиська металися і дико горлали, приголомшені зухвалим нальотом. Нарешті, відбивши полонених, Деркундіс і його люди поспішили із ущелини. Вони переслідують нас. крикнув хтось поруч з гордоном. У заростях позаду них пролунали знайомі гортанні крики. Вочевидь, гумові загарбники схаменулися. І кинулися вздогін, не бажаючи відмовлятися від законної здобичі. Користуючись перевагою у швидкості, вони заходили з флангів. Коли до розбитого зорльота лишалося іще пів дороги, зарості попереду також озвалися лютим кличем. А тоді з усіх боків полізли гумові люди. В атаку! Скрикнув Даркундіс, піднявши свій пістолет. Хай живе вождь! Відчайдушна спроба не мала шансів. І він, і гордон розуміли це, і з дюжиною атомних рушниць не прорватися крізь незліченні полчища. Атака захлинулася. Гумові напирали. Гордон, закривши собою ліану, Люто відбивався виламаним у лісі кийком. Він сподівався зберегти сили для останнього удару, аби Ліану не забрали живою до того страхітливого озера. Раптом на поле битви впала тінь. Щось велике і чорне швидко спускалося з палаючого неба. Корабель! закричав хтось із хмарників. Корабель Ліги! Крейсер привид із гербом хмари на борту, ламаючи дерева, опустився в ліс. Люки відкрилися і звідти повистрибували солдати з атомними рушницями і тут же вступили у бій. Ряди гумових здригнулися. Гордон опустив непотрібний більше кийок і озирнувся. Ліана непритомно лежала на землі. Він схилився над нею. Салют, Хел, привітав Деркундіс кремезного, коротко стриженого ватажка рятівників. Ви з'явилися у найпотрібніший момент. Схоже на те, відповів той, з огидою дивлячись на в'язку протоплазму, що відповзала із поля бою. Що це за виродки на вас напали? Ха, виплатки цієї радіоактивної планети, пояснив Деркундіс. Імовірно, тут колись була колонія. Люди мутували. Тепер вони народжуються із озера протоплазми і повертаються туди після смерті, аби народитися заново. Він помовчав. Але це обговоримо після. Головне забратися звідси швидше. Думаю, імперські ескадрильї вже обшукують цей район. Саме так, кивнув Хелбон. Шоркан велів доставити зартарна і дівчину до хмари негайно. Ми підемо через туманність на схід, а тоді звернемо на південь вздовж її краю. Тим часом Гордон привів Ліану до тями. Вона із подивом дивилася на величезний корабель і озброєних хмарників. Зарте, що трапилося? Це означає, це означає, що ми повертаємося до хмари. До Шоркана, хрипло відповів він. Дерк Ундіс владно вказав на корабель. Прошу на борт, панове полонині. Хелвун, здавалося, до чогось прислухався. Раптом його широке обличчя зблідло. Він звів руку. Увага! Гордон глянув вгору. Із неба безшумно падали чотири великі кораблі. І не якісь там привиди, важкі крейсери. На носі кожного палала комета, емблема середньогалактичної імперії. Імперська ескадрилья. вигукнув Хелбон. Ми у пасці, вони знайшли нас. Гордон відчув раптом промінь надії. Його відчайдушна спроба вдалася. Він зміг привести. Імперський патруль на цю планету. Загроза з плеяд. Дерк Ундіс, побачивши у небі імперські кораблі, загукав: До корабля! Можливо, ще вдасться вислизнути. Пізно похитав головою Хелвон і глянув на свій крейсер. Вони нас тримають під прицілом. Деркундіс якусь мить стояв нерухомо, а тоді повернувся до полонених. У очах його з'явилося щось жорстке, рука лягла на кобуру. Вождь наказав, аби ці люди за жодних обставин не повернулися на троон, вимовив він і повільно витягнув зброю. Присягаюся небом, його наказ буде. Виконано. Він звів свій атомний пістолет, та гордон не став чекати проголошення вироку. За ці кілька секунд він уже зрозумів хмарники швидше вб'ють його з Ліаною, аніж випустять їх із своїх рук. Стрибнувши, немов пущений катапульти снаряд, він вдарився об Дерка Ундіса. Той впав на ознак. Хелвон уже біг до корабля, вигукуючи накази. Дерк Ундіс не ворушився. Гордон схопив Ліану за руку. Вони кинулися під прикриття хащі. Якщо нам вдасться сховатися хоча б ненадовго, ми врятовані, пояснив він. Імперські кораблі спустяться для пошуку. Хелвон атакує. вигукнула Ліана, вказуючи вгору. Громове ревіння двигунів розрізало повітря. Довгий темний привид Хелвона злетів у полум'яне небо. Так, хмарники не були боягузами. Знаючи, що карою за напад на сили імперії в її межах буде миттєве знищення, Хелвон таки кинувся у бій. Атомні гармати привида виплюнули снаряди у бік імперських кораблів. Сліпучі розриви затьмарили бліде світіння неба. Це було відчайдушно, але безнадійно. Сили були надто нерівні. Батареї чотирьох крейсерів відповіли разом. Квіти атомного вогню на мить закрили привид, а наступної секунди він уже сліпо падав на землю розпеченим болідом. «Зарт, стережіться!» Ліана рвонула Гордона в бік. Атомна куля просвистіла повз його обличчя і вибухнула у кущах. Дерк Ундіс, мертвотно блідий, знову цілився. Ліана відчайдушно кинулася на нього. Гордон зрозумів, опритомнівши, капітан вистежив їх, аби вбити обох. Клянуся небом, я покінчу із цим. вигукнув Дерк Ундіс. Люто відштовхнув Ліану, але Гордон знову стрибнув. У молодого хмарника вирвався крик болю, коли Гордон вивернув йому руку. Впустивши пістолет, він вдарив гордона коліном в живіт і почав гамселити кулаками. Той ледь відчував удари, охоплений лютим збудженням. Вони повалилися на землю. Дерку Ундісу вдалося впертися спиною у товстий стовбур. Обома руками він обхопив гордона за горло. В очах потемніло. Гордон вчепився в жорстке волосся супротивника і вдарив його потилицею об дерево. Раз, ще раз сильніше, зупиніться, зарте, почув він вигук ліани. Його шию уже ніщо не стискало. Легені жадібно втягували повітря. Він усе ще тримав хмарника за волосся. Але той був мертвим. Гордон, хитаючись, відійшов. Ліано, ви врятували мені життя. Якби не ви, він би мене вбив. Тут хтось є, пролунав зовсім поруч незнайомий молодий голос. Гордон на силу повернувся у той бік. Із заростей вийшли солдати у сірій формі імперії. Один із крейсерів. Приземлився неподалік, доки інші ширяли вгорі. Голос належав імперському капітану, котрий здивовано дивився на розпатланих гордона і Ліану. Ці двоє не схожі на хмарників, але капітан ступив ближче, вдивляючись у розбите і закривавлене обличчя Гордона. Принц Зартарн. вигукнув він. Його очі зблиснули ненавистю. Присягаюся небом, ми впіймали вас. Отже, ви були у змові з хмарниками. Ви приєдналися до них, щойно втекли з трона. Шеренга солдат зарухалася. На їх обличчях гордон прочитав смертельну ненависть. Я, капітан Даркарел, суворо мовив офіцер, вас заарештовано за звинуваченням у зраді та вбивстві імператора. Як би не був приголомшений Гордон, але при цій заяві до нього повернулася мова. Я не вбивав Арн Аббаса, і я не був у союзі з хмарниками. Вони тримали мене у полоні. Я вирвався перед самим вашим прибуттям. Він сказав на мертве тіло. Ця людина збиралася вбити нас, аби не дати вислизнути. Що, до речі, привело вас на цю планету? Хаотичний сигнал, чи не так? Ви звідки знаєте, здивувався Даркарел. Так, наші радисти засікли сигнал із цього безлюдного світу, коли ми обшукували простір на захід від туманності. Його послав Зарт», – втрутилася Ліана. Навмисно, аби привернути вашу увагу. Але всім відомо, що ви вбили свого батька, оговтався від подиву офіцер. Адмірал Корбуло бачив це на власні очі, а потім ви втекли із троона. Я не втік, я був викрадений, наполегливо заперечив Гордон, і додав серйозно. Я прошу тільки одного, аби мене відвезли на троон і вислухали мою історію. Несподіваний поворот ситуації все більше і більше пантеличив дара Каррела. Звичайно, вас. Вас відвезуть на трон для суду, сказав він. Але така серйозна справа не для простого капітана ескадрильї. Я відправлю вас під вартою до головної ескадри і надішлю запит щодо інструкцій. Дозвольте мені терміново переговорити по стерео з братом, наполегливо попросив Гордон. Обличчя Дара Карела стало твердим та жорстким. Вас звинувачено у найважчих злочинах проти імперії. Я не можу дозволити вам посилати звістки. Ви повинні чекати, поки я не отримаю інструкцій. Він подав знак, і десяток солдатів з рушницями поготові оточили гордона і Ліану. Прошу вас негайно пройти до корабля! коротко кинув молодий капітан. За десять хвилин. Крейсер у супроводі трьох інших уже мчав крізь туманність на захід, віддаляючись від планети кошмарів. Гордон люто міряв кроками каюту. Аби лише мені дозволили попередити брата про зраду корбуло. Якщо доведеться чекати до троона, ми можемо запізнитися. Ліана також виглядала стривожено. Навіть у трооні. Переконати джал Арна буде не просто зарте, це дещо остудило гнів Гордона. Але, але вони повинні мені повірити. Вони, звичайно ж, не повірять брехні корбуло, якщо я скажу правду. Сподіваюся, прошепотіла Ліана і з відтінком гордості додала. І я зможу підтвердити вашу історію, адже я все ще. Принцеса Фамальгаута!» Повільно тягнулися години. Ескадрилья, вийшовши з туманності Оріона у відкритий простір, як і раніше, летіла на захід. Ліана спала, давалася, взнаки напруга останніх днів, але Гордон не міг заснути. Нерви були на межі. Він відчував наближення кризи у великій галактичній грі. У грі. В який він, на жаль, був лишень пішаком. Він повинен переконати джал Арна у правдивості своєї історії. Часу обмаль. Щойно Шоркан дізнається, що він вислизнув, вождь хмари почне діяти негайно. У гордона розболілася голова. Як же все це скінчиться? Чи є у нього шанс виплутатися і повернутися на землю, аби обмінятися тілами із зартарном? Нарешті почалося гальмування корабля. Туманність Оріона, перетворившись на слабку світлу пляму, залишилася далеко позаду. Попереду, зовсім близько, палали зорі плеяд. між ними на оксамитові небеса. Розсяглася довга лінія крихітних іскор, кораблі, крейсуючи поблизу плеядескадра середньогалактичної імперії, одне із самих більших з найбільших прикордонних з'єднань. Ліана вже прокинулася. Вони разом дивилися на те, як пропливають повз них лінкори та крейсери, стрункі привиди, винищувачі та розвідники. Це. Один із головних флотів імперії, прошепотіла вона. Чому нас тримають тут і не дозволяють зв'язатися з трооном? Чому? повторював немов молитву Гордон. Крейсер застопорив хід поряд з гігантським лінійним кораблем, їхні корпуси торкнулися, почулось брязкотіння швартових механізмів. Потім двері в каюту прочинилися. Увійшов капітан Дар Карел. Принц Зарт, я отримав наказ доставити вас на флагманський лінкор, етне. Дозвольте мені спершу зв'язатися з Троном, з імператором, попросив Гордон. Моє повідомлення, можливо, врятує імперію. Дар Карел, не дивлячись у очі, похитав головою. Наказано перевести вас негайно. Гадаю, Етни відразу ж вирушить до столиці. Там ви скажете все, що хочете. Гордон навіть не намагався приховати свого розчарування. Ліана взяла його за руку. Цей корабель дуже скоро прибуде на трон, а там ви зможете говорити, підбадьорливо сказала вона. У супроводі варти вони попрямували до шлюзу. Кораблі? З'єднував короткий циліндричний перехід. На борту Лінкора їх чекала інша група конвоїрів лейтенант і солдати. У їх очах Гордон побачив уже знайомі йому почуття. Вони теж вважали його зрадником і батьковбивцею. Я повинен поговорити із вашим командиром. звернувся він до начальника охорони. Ось він, крижаним тоном відповів лейтенант. У коридорі почулися кроки. Гордон повернувся до входу, готовий вимагати негайного зв'язку із трооном, але він нічого не сказав, побачивши кремезну постать у адміральському мундирі. Немолоде широке обличчя і холодні очі були йому добре знайомі. Корбуло? вигукнув він. Погляд адмірала залишався непроникним. Різкий голос хльоснув гордона, немов батіг. Так, зраднику, це я отже вас нарешті впіймали. Ви називаєте так мене? аж задихнувся Гордон. Ви найбільший зрадник в історії. Чем корбуло? Холодно повернувся до високого офіцера Арктурця, який був поруч із ним. Капітане Марлан, немає потреби вести цього вбивцю і його спільницю на троон. Я особисто бачив, як він убив Арн Аббаса. Отож, я, як командувач флоту, оголошую їх винними за космічними законами та наказую. Негайно стратити.